Влада Сполучених Штатів Америки попередила Китай про серйозні наслідки у разі, якщо Пекін надасть військову допомогу Путіну. Відповідну заяву про позицію Вашингтона щодо Пекіна у такому випадку в ефірі телеканалу зробив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. Втім, представник посольства Китаю у Вашингтоні заявив, що Пекін ніколи не чув про запит Росії надати військову допомогу після вторгнення в Україну. Прес-секретар Лью Пеньюй заявив, що пріоритетом Китаю є запобігання виходу напруженої ситуації в Україні з-під контролю.